Курсанти вишукувалися на плацу у формі тризуба. У руках жовті і блакитні картки. Понад 100 студентів Університету внутрішніх справ створили контури Державного герба України. Розповідають, готувалися до флешмобу 3 дні. Цей день єднає усіх українців навколо себе. Можна відчути цей дух патріотизму, побратимів, почути, як вони ставляться до цього дня. Таким патріотичним дійством майбутні правоохоронці нагадали про суверенність і неподільність держави. Кажуть, пишаються своєю країною. Це позначка, що я українець, українка, хто б ти не був. Означає воля. Патріотичні флешмоби для Університету внутрішніх справ вже традиція. Планують дотримуватися її і надалі. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».